Привіт! Вітаю вас чергове нас на каналі. І сьогодні ми знову збираємося в мандрівку. Невелику мандрівку. Піднятися машиною на полонину Лазок коло Синячки, переночувати і спуститися. Просто отакий матрасний відпочинок. І поїдемо ми не цією машиною, а ось цією машиною. У нас не автожурналістський канал, де ми розказуємо про параметри машин. У нас буде чиста емоція. Але є один параметр, який я таки люблю вимірювати в позашляховиках. І це кліренс. Так, найнижче у нас тут є моторний щит. 32, ну майже 32,5. Ззаду у нас є розрізний міст, я думаю, він буде дещо нижчий. 27. 27. І колеса. Колеса у нас великі. Розмір 315/70 R17. Диск невеликий, на колесо велике. Скупилися, заправилися, на кінець-то їдемо. Гайда знаю. Здавалося, ніби ми таки їдемо в Волинянці, я буду імітувати її звук. Як я і казав, у нас канал не є про огляд автомобілів, у нас скоріше канал про емоції, про мандрівки, де ми розказуємо, чим ми мандруємо, як і куди. Тому ви не почуєте у мене якоїсь там сухої мови цифр про якісь там параметри цієї машини. Машина класна, звичайно, 22-й рік, чому б і ні. Культовий автомобіль, американський автопром, Ford Bronco, я думаю, багато хто чув. Ну, комфортний. Звичайно, якщо порівнювати з ЛУАЗом, в якому нема кондиціонера, все гудить, шумить, на цьому їхати, звичайно, значно краще, але за вартістю цієї машини можна купити 30 таких ЛУАЗів, як у мене, 30 ЛУАЗів. Досить пристойна поведінка, як для джипа на асфальті, не дуже шумно. Багажник все, що ми хотіли з собою взяти на кемпінг, помістилося. Ну я навіть не знаю, чого ще додати. Ближче вже, як буде бездоріжжя, то вже можливо розкажемо про якісь нові емоції. А так, машина, сучасна машина, класна машина. Зі своєю харизмою і своїм характером. Ще трошки ми рухаємося поміж хатами в Делятині. Вже якісь трошки ґрунтовочки пішли, але загалом ця дорога не є якоюсь важкою. Звичайно, я не можу на чужій машині робити якісь трюки, тобто все буде лайтово. Що хочу відзначити по цій машині? Хотілося б сказати людям, які її в майбутньому куплять. Я не думаю, що так багато моєї аудиторії людей, які будуть купляти таке авто. Підвізка у неї досить жорстка. Вона ніби ковтає все, але ви все одно відчуваєте. Ви відчуваєте ці нерівності. Тобто на асфальті рівненькому все нормально, а от якщо їхати на тому самому асфальті з латками десь 60, то ви чуєте ті латочки. Тому от зараз, коли ми йдемо по бездоріжжю, то це не є недолік машини. Машина все-таки підготовлена для бездоріжжя, вона не може себе вести як якийсь м'який мінівен, до якого я звик на трасі. Чесно кажучи,
офроуд зближує різницю між машинами. Тобто, ну, все одно тебе киває. Ну, звичайно, менше шуму, може менше пилюки. Ну, якось так. От ми виїхали вже на полонину Стайки. Попереду нам гарно вже видно синячку, вона вже значно ближче до нас, і оце. Бачите? Це Дора, районний ремчик. Смерека, яка тоді мені перегодила була отут дорогу і мені доводилось спускатися вниз через нафтопромисли. Зараз спробуємо переїхати верхом. От до таких доріг ти мандруєш до таких речей. Ти не побачиш цього в місті. Отже, ми вже виїжджаємо на полонину Лазок і нас, так як і мене того разу, зустрічає грозовий фронт над Довбушанкою. Але надіємося, що це буде недовго. То підйом на синячку. А ось наш табір. Швиденько розкладали палатку, тому що насувається гроза, хоча може вона нас і мине, вона більше йде в ту сторону. Відмірюємо гречку кружками, я думаю 2 кружки нам вистачить. Просто щоб знати, скільки дати води. Повар. Стане? Це забагато було. То я трошки сипа, то 1,5 чайної ложки. Можна ще спокійно. Так, і стартуємо. Щось знову горить. Ми люди ліниві і матраси в палатку качаємо з допомогою китайських насосів. Ще така особливість того, що ти мандруєш на машині, ти можеш з собою взяти комфортніші речі для більшого комфорту, більша палатка. Якщо ти йдеш з рюкзаком чи їдеш велосипедом, то ти з собою не будеш це все брати, бо воно важке. Ми пообідали, погуляли по полонині Лазок, хмари потрошки розсіюються і йдемо на вершину Синячки. Це 400, трошки більше, може, як 400 метрів шляху і 100 метрів набору висоти. Але задихався. Пішли. Ось похоже на хом'як. Ми на вершині гори Синячки. Висота 1400 метрів. То Довбушанка, хребет Довбушанки. Вон там видно Сивулю. Ми сходили на вершину Синячки, спустилися, трошки втомилися. Зараз у нас по плану вечеря і треба робити стейк. Ми з собою взяли мангал, який я сам спроектував.
сніданок. А що може бути краще, ніж мівіна? Це рятівна річ для туриста. Я не дуже звиклий з автоматами на позашляховиках. Я взагалі не впевнений, чи це правильна концепція, але зараз так модно. Нам залишаються, можна сказати, лічені метри до асфальту. Поїздка, принаймні позашляхова її частина підходить до кінця. Багато приємних вражень, гарно відпочили. Зараз ще тако трохи покиватись, та й буде все. Ну що, будемо прощатися. Далі дорога не така цікава, асфальт додому. До наступних зустрічей. Катайтеся з нами, а потім їдьте по наших маршрутах своїми машинами або ногами. Топ-топ-топ. Па-па.